Доброго ранку, шановні глядачі. Ми знову вітаємо вас у нашій ранковій бадьорій студії. І ви знаєте, якщо вам набрид ваш плейлист, якщо ви не думаєте там змінити якісь музичні композиції, не знаєте, що б це могло бути, то ми сьогодні разом з нашим гостем Орестом Галицьким презентуємо вам нову цікаву та бадьору літню пісню. Доброго ранку! Добрий ранок! Дуже приємно знаходитися у вашій студії, і у вас завжди дуже гарні ведучі, хороший настрій і такий класний початок дня. Все, можемо завершувати, збираємося. Так, ну ти знаєш, що от після такого ми б з тобою з радістю на гастролі кудись би так. поїхали. О, круто. Так, я можу на трикутнику грати, Ангеліна. Я можу просто стояти типу на беці і не співати. Знаєш, без проблем. Мені завжди потрібні харизматичні люди на сцені. Вони... Ой, я буду розігрівати аудиторію, типу олімпійський, де ваші руки? Так, ну насправді, якщо без жартів, нам теж дуже приємно тебе бачити. Ну, це прям кожного разу, коли ти приходиш, це класно. По-перше, класна музика, по-друге, класне інтерв'ю. Не знаємо, як ви там, а ми вже претенціо. І дуже класно було, що можна було придумати, що там може візуалізуватися. Я десь уявляла, що я на якихось островах, знаєш, іду по пляжу, і така вся кайфова в цій музиці, це дуже круто. От мене прям качає. Ну, мене завжди качають такі пісні, і, знаєш, хочеться почати з того, є у цієї пісні історія. Розкажи нам. Історія дуже проста. Насправді, в мене є одна подруга, яка являється телепродюсером одного з наших телеканалів, і вони колись знімали концерт до Дня Валентина. Вона мені дзвонить і каже: Орест, слухай, в тебе там є тиждень часу, у нас через тиждень зйомки. Я хочу тебе бачити, але з новою піснею. Давай, ти можеш, я в тебе вірю, я знаю, що в тебе є багато демок. І так пі-пі-пі-пі. Я думаю, нова пісня через тиждень. І насправді, так, в мене завжди є багато демок, і в мене є багато нових пісень, над якими я теж працюю. І я думаю, так, є класна пісня, є демка, вона вже, в принципі, там наполовину готова, але нема тексту. Я там співав просто та-та-ра-да-ра-да-ра-да-ра-да. І думаю, блін, що ж робити з текстом? Я пишу в Фейсбуці, хто з моїх друзів може... А, написав, що шукаю талановитих людей, які пишуть класні тексти. Мені там безліч коментарів, різні діти якісь, і не зовсім діти пишуть, скидають якісь тексти, я читаю, я потратив день, просто гортав, читав, мені скидали. І тут я дивлюся коментар Анни Завальської, група Алібі, зараз вони називаються The Alibi Sisters. Круто. Аня пише, що саме тобі потрібно? Я так думаю, вау, круто. І я потім ми списалися вже в приватних повідомленнях, кажу, що у мене є така демка, шукаю давно, хто би міг написати текст, але дуже важко знайти, тому що дуже тяжко порозуміти з людьми стосовно тексту. От я знаю, що я хочу, я не завжди можу це передати, але я розумію, який повинен бути настрій, який повинен бути напрямок. Вона каже, скидай демко, я їй скинув демко, вона відписується, каже, супер, дуже класно, мені дуже подобається, ти молодець. І через 2 години мені надсилає текст, я читаю, і там просто мене аж мурашки по шкіру побігли. Да. Аж мурашки побігли, тому що я читаю текст і розумію, що все просто в десятку. От все, як я хотів. Клас. Все, як я хотів, тільки я не знав, як це написати. Так, ну не можемо не спитати, чи є можливість. Можливо, у вас з Анією плани на майбутнє, що разом створити? Просто я дуже вже безліч разів дякував їй там і публічно за текст, і на ефірах різних. І ми постійно списуємося і кажемо, давай, нам треба продовжувати, давай. І навіть більше скажу, одну пісню ми написали спільно, я вже її продав. Це, не буду поки що розказувати, хто, але просто так. Я написав музику, Аня написала текст. Так само дуже швидко і дуже легко. І я дуже буду радий, якщо у нас вийде ще якась співпраця. А ми будемо раді її презентувати знову в нашій студії. І ти знаєш, ти зараз розповів про Фейсбук, я така думаю, ось вона сила Фейсбуку. Так, справді. Творчі шляхи. Але перед тим, я ще, знаєш, помітила, часто люди кажуть, не вистачає музи, муза не прийшла. Тобі муза подзвонила, сказала, поклала слухавку і оп, я думаю, що муза є просто оточує нас на всі 360. Просто треба правильно повернутися і зупинитися в правильному напрямку. Круто. Так, розкажи мені тоді, як ти написав цю демку, під яким враженням, що надихнуло? Я просто... У мене буває таке, що я гортаю собі якусь музику, щось собі там слухаю якісь пісні. Буває таке, що я скачаю собі... У мене ще є своя студія звукозапису. Так. Вау. Наприклад, поставлю собі якийсь там новий віртуальний синтезатор, там натисну якийсь звук, і мене просто може одна нотка, якесь одне звучання, один звук якось так надихнути, що мені прямо заграє все в голові. Як воно береться, звідки воно береться, я не можу пояснити, воно просто з'являється і є. Тобі просто залишається це занотувати. Так. І ну, все. Мені просто дуже швидко потрібно, щоб я не забув, там десь наспівати на диктофон.
Ну, це може бути різне, справді, це різні такі моменти, які надихають. Може бути якесь враження, щось почув десь якийсь кусочок в супермаркеті, наприклад, я йду, собі гуляю, граю якась пісня, і мені вже на фоні цієї пісні звучить інша. Я просто тихенько витягну диктофон, наспіваю, там десь розвернусь, щоб ніхто не бачив, і йду собі далі. У тебе там в голові музичний оркестр справді, ну, якось працює. Якось так буває. Так. Ну, по-перше, не можемо не привітати з тим, що локдаун завершено, нарешті дорвалися. Так. Розкажи, як зараз плани і які? Чесно кажучи, з'являється робота, і це дуже радує. З'являються концерти. Нарешті нас відновився тур з Іриною Білик, який ми почали грати ще в березні минулого року. Він повинен був тривати всього 2-3 місяці, але через всю ситуацію він розкинувся більше, ніж на рік, рік і 2 місяці. У нас було минулого тижня 4 концерти в Палаці Україна. Вони повинні були бути 2 в суботу і в неділю, але оскільки карантинні норми і треба садити півзалу, було 4 концерти. Це були такі дуже важкі вихідні, дуже такі відповідальні. Але все пройшло гарно. У нас ще залишилися з Ірою, здається, 4 концерти турових. А, 4 тільки в червні, і ще є якісь, які перенеслись аж на осінь, ще з минулого року. Ну, це така довга історія, але я надіюся, що вже всі якісь пандемії, всі обмеження позаду, всі будемо здорові, щасливі, пересуватися зі свободою, без ніяких там обмежень. Так, дай Бог, вже хочеться просто повернутися до нормального ритму життя. Хочеться запитати, 4 концерти, це як? Там, наприклад, ось о 17-й годині перший, о 19-й другий, 4 дні? Ні, якраз в Палаці Україна у нас було 4 концерти. Перший концерт о 3-й, другий о 7-й. Ого, ого, таке напруження. Так, це дуже важко. Я проснувся зранку в понеділок, думаю, блін, як це відіспатися. А в вівторок у нас вже був ще один концерт в Рівному, і там було 2 концерти теж. Теж 2 концерти, які повинні були бути одним, але через карантинні норми подвоїлись. То, ну, це важко, звичайно, але коли ти виходиш на сцену, незважаючи на втому, незважаючи на те, там їв чи не їв, спав чи не спав, просто ти дивишся тих глядачів, які сидять і чекають, які прийшли просто переключитися від якихось своїх буденних проблем, буденних справ, і вони хочуть радості, їм все одно, чи ти виспаний, чи ти там маєш сили, чи ти втомлений, ну, вони хочуть радості, і дуже приємно, коли ти людям цю радість можеш дати. От тут є, знаєш, один важливий момент. Глядачам абсолютно все одно, який в тебе настрій, вони хочуть від тебе позитивних емоцій. Я знаю, що у артистів не завжди теж є настрій. Ну, можливо, встали не з тієї ноги, можливо, каву не випили. І як ти приходиш в цей стан бадьорості та радості? Не знаю. От буває часом таке, що нема настрою, не хочеться. Ну, я думаю, в кожного з нас бувають моменти, коли не хочеться танцювати, не хочеться музики, хочеться тишини. Ну, хочеться просто побути з самим собою і не показувати, що ти найщасливіший. Ну, якась така хвилинка суму. Ну, буває в кожного. Але особисто я, коли виходжу на сцену, таке враження, що в мене спрацьовує тумблер якийсь включився і відразу всім привіт, я щасливий, класно. Я можу зійти зі сцени і далі такий там потухший, голодний, невиспаний. Але на сцені, я не знаю, відбувається якась магія і завжди з'являються сили для того, щоб класно відпрацювати концерт. Клас. Слухай, в мене теж таке запитання. Ти працював з Дідю, і працюєш зараз з Іриною Білик. І працюю з Дідю теж. Так. Ну, і ти спробував сольну кар'єру. Ти вже можеш зараз порівняти, що тобі подобається більше? Я навіть не можу порівняти, тому що це виявляється настільки різні речі. Я ніколи не думав, завжди я коли стояв гітаристом на сцені якогось артиста, я завжди думав, що, тому, хто стоїть по центру, легше. Ну, що, він там такий самий артист, такий самий музикант, як і я, просто він там співає, чи вона співає. Насправді ні, це така відповідальність. Це настільки, ти розумієш, що від тебе на той момент залежить все. Звичайно, люди, які стоять поруч на сцені, це твоя така досить обґрунтована і серйозна підтримка, але ти прямо просто, ти навіть не фронтмен, ти навіть не лідер, ти просто затійщик всієї події, яка сьогодні відбувається. Тобто, в основному люди приходять, звичайно, слухати людину, яка стоїть по центру, і це величезна відповідальність. Це класно, це гарно, і сказати, як мені більше подобається, я не знаю. Мені подобається і так, і так. Тобто далі будеш поєднувати? Я хочу взагалі більше для себе спробувати сольну кар'єру, бо я ще так, просто щуп і так не знаю, що робити далі. Я хочу спробувати, мені цікаво, і подивимось, що з того вийде.
Круто. Ну, якщо потрібні будуть якісь ініціатори там на підтанцьовочку, так, ми вже домовились. Домовились. Так, ну слухай, не можемо не зачепити тему. Все ж таки, концерти з Іриною Миколаївною були. А в першому турі у тебе було соло. Другий тур з Іриною Миколаївною теж у тебе соло. І от знаєш, що хочеться запитати? Чи, можливо, є у вас плани, що це гітарне соло, воно перетвориться, можливо, на перші кроки в сольній кар'єрі? На базі туру. На базі туру? Ну, от в цьому турі з Ірою у мене дуже багато сольних партій, і вона постійно наголошує всім музикантам, які з нею працюють. Це, до речі, дуже приємно. Вона постійно каже, що ви такі ж самі артисти, як і я. Так. Не забувайте про це. Там, виходьте до залу, посміхайтесь, взаємодійте з публікою, працюйте. Ви там не є ні кращі, ні гірші. Ви такі ж, ну, у вас така ж сама відповідальна роль на сцені, як і у мене. І це дуже круто, це дуже приємно, це дуже так надихає. І в мене в концерті є настільки відповідальних моментів, що, ну, краще я навіть не знаю, як могло би бути. Так, супер. Я маю запитання. Давай. Можна, будь ласка? Так, от мені цікаво, а та музика, яку ти створюєш, ти от як її для себе розумієш? Це поп, це джаз, це щось нове. От просто цікаво, воно качає, дякую, воно літнє, от як для мене, але я не можу зрозуміти, що це за жанр. Це я теж не можу зрозуміти до кінця, що це за жанр. Це просто суміш того всього, що мені подобається. Суміш, скажімо так, елементів, які мені близькі, які мені дорогі. Я люблю фанк, я люблю неосол, я люблю поп. І я не заморочуюсь над якимось конкретним напрямком, і мені не хочеться просто попасти в якісь тренди і залишитися там, наприклад, в якихось сучасних тенденціях. Мені хочеться зробити те, що мені подобається. І я дуже радію, коли те, що мені подобається, заходить ще людям, що знаходяться такі ж самі однодумці, як і я, і люблять таку ж саму музику. А ти плануєш записувати якийсь літній альбом чи щось таке? А я планую взагалі записати альбом. Ага. Я над цим працюю. Наскільки він буде літнім, я не знаю, але те, що він буде позитивним, це однозначно. А скільки в тебе вже є пісень? Наразі 5. І о, ще демок, дуже, ну, дуже багато демок. Mm-hmm. Демок більше, ніж на альбом. І просто, щоб їх всіх зібрати і зробити, мені просто потрібно дуже багато часу вільного. Mm-hmm. А оскільки я ще працюю з артистами, не завжди знаходиться час на себе, але будемо старатися. А колаборацію з кимось думаєш створювати? Звичайно. Я, до речі, я не знаю, бачили ви чи ні, у нас з Гайтаною минулого року вийшов спільний дуетний трек під назвою «Диво». Я зробив лаунжову версію на одну з її пісень. Ми зняли кліп, дуже гарний кліп, дуже класна атмосферна музика. І Гайтана взагалі для мене є просто космічно талановитою співачкою. Так, треба вас тепер вдвох запрошувати до нашої студії, щоб так, були нові прем'єри. Щоб було диво. Так, так. Так, ну, насправді, я, звичайно, буду радий будь-яким колабораціям. І в мене в планах дуже багато. Ну, розкажу, коли реалізую. Клас, угу. Дякую. Тобто, наперед ми, на жаль, не дізнаємося ніяких. Ну, деталей, я не люблю говорити про те, чого ще немає. Круто. А мені ця позиція подобається. Я повністю підтримую, просто я спробував. Можливо, ми щось би і дізналися. Ні, насправді... він як журналіст хотів щось витягнути. Правильно, правильно. А я цього прояву не можу. Правильно, професійний навик він такий. Знаєш, я оце завжди буду повертатися до класики. Батя, я стараюсь. Правильно. Так. Ну, по-перше, ми тобі бажаємо каркуломного успіху. Ну, і серйозно, вже хочеться побачити тебе на Олімпійському. І коли... Ну, от серйозно, як ми і казали, перед інтерв'ю, просто, друзі, щоб ви розуміли, ми також говорили про те, що виходить Орест, і ми на Олімпійській. Вау! І це буде класно. Дякую. Не можу не спитати про Ірину Миколаївну Білик. Так. Скажи, коли повністю локдаун, ну, локдаун завершився, так, уже можна було концерти робити, чи змінилася вона в творчості, на твою думку? Ні. Я думаю, що Іра настільки загартована будь-якими ситуаціями, періодами. За стільки років на сцені, я думаю, що для неї карантин – це як для нас просто якісь вихідні. Іра вже така співачка, яку я вважаю, що не зламати нічим жодної пандемії. Я знаю, що вона, як і будь-який артист, скучила за публікою. І насправді, коли відновились наші концерти, ну, ми з задоволенням поїхали продовжувати наш тур, тому що це дуже класно. Всі скучили за глядачами, напевно, глядачі так само скучили за музикою, за концертами. Тому я вважаю, що таких артистів, як Іра, жодна пандемія, жоден коронавірус, жодні карантини не зламають.
А клас. Що для себе ти за карантин зрозумів? Тобі щось змінилося? Ти якось пересвідомив свою роботу творчу? Чи, можливо, якісь погляди? Я зрозумів, що треба займатися ще чимось іншим. Тому що... Карантин змусив шукати ще одну роботу. Шукати ще одну роботу, так. І я зрозумів, що треба завжди мати якусь таку, скажімо так, подушку. Подушку безпеки. І на сьогоднішній день я над цим працюю, звичайно, але однозначно, що основна моя діяльність – це музика. А в плані творчості ти для себе щось зрозумів, щось пошукав? Можливо, знаєш, посидячи в тиші, а ти там зробив якийсь новий музичний звук для себе винайшов, чи взагалі якусь нову подачу, текст? Мені пощастило попрацювати на різні телешоу в якості аранжувальника. Я зробив дуже багато різних фонограм на телевізійні шоу. І це мене, в принципі, врятувало, тому що завдяки студії в мене якраз і була робота. Мені дуже шкода моїх колег-музикантів, які займаються і займались виключно концертами, тому що важко було пережити період без концертів. Але завдяки студії в мене була можливість працювати на різні телевізійні шоу. І це дуже класний досвід, тому що раніше в мене такого не було. Клас. Ну, знаєш, у мене просто таке ще, не знаю, це як, чи те, що я старша сестра, у мене і молодший брат, чи чому. Мені хочеться дізнатися про те, знаєш, зараз школярі позакінчували школу, і багатьом кажуть, що, ой, ну, музика, це не серйозно. Ой, там, ну, це не спробують, якусь подушку безпеки треба мати. Ти ж якось прийшов до музики, ти в якийсь момент зрозумів, що це твоє, і ти будеш тільки сюди йти. От якусь, може, таку настанову чи свою історію розкажи? Я вважаю, що будь-яка професія може бути несерйозною, якщо не вкладати в неї всі зусилля і всього себе. І я на сьогоднішній день можу твердо сказати, що музикою можна заробляти гроші, хороші гроші, тому що фактично на сьогоднішній день я живу виключно з музики. І я не можу я не маю на що жалітися. У мене є все необхідне, а те, чого немає, обов'язково буде. І я думаю, що, звичайно, це таке поняття творче, яке важко оцінити фінансово, так? Тому що інтелектуальна власність на сьогоднішній день оцінюється дуже так двозначно. Але коли справді ти стараєшся, працюєш багато, то обов'язково доб'єшся якогось результату. Хорошо. Клас. Це дуже слушна порада. Так. Я би собі її взяла, знаєш? Дарую, забирай. Так. Ну, слухай, це в певній мірі теж які професійні навички, коли ми щось запитуємо, перш за все, ми пропускаємо це через себе, щоб глядачам вже по-чесному сказати, друзі, дійсно, це працює. І це важливо. Так, ну що, друзі, на позитивній ноті давайте завершимо. Давайте вип'ємо. Давайте. За успішний успіх. Так, успішний успіх. І щоб це був тільки початок. Слухай, ну... Все-таки будемо відвертими з усіма і з вами, глядачів, перш за все. Орест – один із найулюбленіших наших гостей, якого ми завжди раді бачити. Так, дякую. Так, дякую, так, дуже так. Приємно. І хочеться, от ти завжди з позитивом. От коли б ти не приходив, завжди з позитивом, про все чудове, так сонечко починає світити, хоча тут через підлогу стелю не дуже видно, але на вулиці вже погода зміняється. Але на підлозі моргає. На підлозі моргає, відбиває. Давай щось для наших глядачів, як завжди, щось хороше. Оскільки в нас майже як тост, я думаю, що найважливіше – це ніколи не опускати руки. Я знаю, що бувають, напевне, в кожного різні ситуації, коли здається, блін, це так важко, як я з того вийду, як я взагалі викарабкаюсь. Це такі дурниці, насправді. Це такі дурниці. От в світі є ще набагато більше глобальніших речей, глобальніших проблем в когось іншого, що ми собі навіть не уявляємо. Тому, якщо ми здорові, якщо у нас є руки-ноги, це вже величезний плюс, це вже щастя. І найголовніше, що би не сталося, як би не було, просто потрібно вірити в свої сили, потрібно розуміти, що будь-які моменти – це все тимчасовість, не може бути завжди класно і не може бути завжди погано. Так. І як би не було, як би не складалося, щоб які б розчарування нас не доганяли, треба знати, що попереду завтрашній день і завтра завжди буде краще. Клас. От за це варто випити. Так. Друзі, і за вас. У нас Орест Галицький співак у студії, друзі. Ось, поки вони п'ють, я буду говорити, що це була цікава розмова і цікаве інтерв'ю. Дякуємо. Дякую вам, дякую за запрошення. Слухай, ну, як завжди, все пройшло в сімейному такому форматі, ми тобі дуже вдячні. Будемо чекати ще з презентаціями. Дякую, і, ну, як домовилися, поїдемо на Олімпійські і будемо якщо чесно, робити шоу те, разом. Те, що Макс каже, що ми там в першу чергу, як думаємо про глядачів, нам просто в першу чергу самим цікаво. І ми просто цю інформацію вже потім ділимося з глядачами. Зараз мене знімала камера, упс. Упс, коротше, щоб ви розуміли, Таран спалила просто все.
що тільки могла, от буквально за декілька секунд. А тепер зрозумійте, як поводяться жінки, коли приходить Орест у студію. Бачите, старанно вже все. Тільки сижу і сміюся, бачите, ось і все. А я ще навіть не починав. А він ще навіть не починав. Уявіть, що буде далі. Ну, правда ж вам сподобалось відео, яке ви тільки що подивилися? До речі, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато актуальної інформації. Обов'язково підпишіться. Найцікавіші події, найяскравіші гості і дуже теплі та приємні розмови. Тому будьте з нами, дзенькніть на дзвіночок, щоб бути завжди в центрі подій. We'll be right back.